Сьогодні на Тернопільщині почала діяти нерестова заборона на вилов щуки. Таку заборону ввели вперше. Це пов'язано з прийнятою новою редакцією правил любительського і спортивного рибальства. У них щуку віднесли до окремого виду і визначили період її нересту, розповів виконувач обов'язків начальника управління рибного господарства Тернопільщини Сергій Сеник. За його словами, заборона триватиме до 31 березня. Щука одна з самих перших нереститься, і вона в цей час на її мігрує до нерестовищ, і вона активна в цей час. Вона саме перша нереститься у нас з наших видів, аборигенних видів риб. Популяція щуки мало. І це зв'язано от якраз з тим, що її виловлювали в цей от період. Коли вона активна, коли вона, ну, скажімо так, клює, і коли вона мігрує і скупчується перед нерестом. Бо щука при 3-5 градусах вона вже нереститься. Ми поспілкувалися із тернополянами, які рибалили сьогодні на ставі. Про цю заборону вони кажуть так. Заборона нормальна. Можна і не ловити після вже того. Не така велика вже радість піймати ту щуку. І так мало в озері. Я на щуку не ходжу, мені все одно. За порушення нерестової заборони передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність, каже Сергій Сенник. За його словами, також порушники повинні будуть компенсувати збитки. За одну виловлену рибину – штраф 3468 гривень. Заборона, каже Сергій Сенник, стосується всіх водойм області. Не штрафуватимуть тих, хто займається виловом риби для промисловості, розповів Сергій Сенник. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.